Друзі, всіх вітаю, громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. І знову Дунаєвецький ТЦК номер 1. Ви бачите, люди, що твориться. Людину заблокували прямо перед воєнкоматом, тримають в машині, не випускають. Жінка бідна, спасає, як може. І сюди чоловік в цьому. Зібралися вся поліція Дунаєвецька, всі ТЦКшники, люди зібралися. Поліція не допомагає, людей тримають в заручниках. Відкривайте машину. Випустіть людину, будь ласка. Не тримайте в заручниках. Жінку! Дивіться, жінку даже толкає. Та що це таке? Це що має право відтолкати жінку? Ви відпустіть чоловіка, будь ласка. Не провоцируйте конфлікт. Жінку толкає, ніхто нічого не каже йому. Зараз будуть всі Дунаївці. Вам це треба? Що ви робите, люди добрі? Навіщо ви над людьми знущаєтеся? Хлопці, йдіть туди на передову і там керуйте. Ми вирішимо. Ні, це не вирішить. Не без нас ви вирішили, з нами разом. Будь ласка. Хто вас провокує? Це ви провокуєте? Хлопці, ви забираєте батьків? А що ви зробили зараз? Чого він там сидить? Чого він там сидить? А що я маю робити, якщо ви толкаєте? Я не хочу кричати. Друзі, подивіться, тут батьки з маленькими дітьми, жіночки повиходили, намагаються визволити людину. Поліція байдужа до цього всього, то поліції не стосується, в нас поліція захищає ТЦК. Жіночка бідна вчепилася за капот, бо інакше виходу не бачить. Ось їхня дитина. От люди, подивіться, це чоловіка дитина маленька. Жіночка, їхали в лікарню, забрали і утримують в машині в заручниках. А у пельменника забрали повістки, що пропав, що він в понеділок не мав. Ви десь зараз шукали, не тільки їх стоять. Забрали, пропав 5 місяців, нічого не робите. Давайте не пускайте. Що ще зробити? Не пускайте. Що ще зробити по вашій приїхаті? Це не приїхать ваша. Це наша об'язаність. Є перед громадянами обов'язок? Який обов'язок? Де написано? Покажіть мені, прописано. Срочно закон. Якому закону? Який закон? Скажіть номер закону. Я почитаю. Скажіть номер закону. А ваш поступок зроблений по закону? Закон. Скажіть, який закон читати? По якому закону читати? Чому ви читати? Тому що ви неправильно говорите. Я за вами стою. Ви неправильно робите. Подайте мене в суд. Хорошо, ми подамо. Випускайте людину, і людина подасть на вас в суд. Суди правові. Дайте ви на нього в суд. Нічого. А чому ви не подаєте на нього в суд, що він не виконує своє волю? Подавайте. Випустіть його і подайте, будь ласка. Подавайте. Кричати буду, бо ви доводите до того. Ви людей до бунту доводите. Нащо ви це робите? Вас ненавидять. Вам ці діти не сняться, не приходять вас ні. Та, навірно, у самих дітей немає. Ні. По Європам поховають. Ось, цей теж там ножку відкладав. Ще у нас справа судова вже відкрита. Ви не думаєте, що вам будуть? Ну ви скажіть, ви які зупинили? Що, зайчик? Ви які зупинили? Скажіть, можна його ти? Друзі, ще один зайчик, який любить утримувати і затримувати людей. Запам'ятайте, цілиця займається геноцидом українського народу. Щоб ви розуміли, бідна жіночка їхала з дитиною, з чоловіком до больниці, мусить тепер бути прикована до капота, бо то, що... Дитина маленька, 6 місяців.
місяці вони забрали, я в товаршівці живу. Як мені добратися додому, я його не пускаю. Ви в хаті буде воює, двоє жінок. Ви повинні братися. Не здаватися, а всі ж вийшли часом і воювали. А не так один воює, а другий воює. Ви ж всіх бідних збираєте, всіх каїк і відправляєте на фронт. Вам показую. Того шофера, який їхав і довів дівчину. Сніми, які важні шофера. Подивися, де вони їх забирають. Зійдіть з приїжджої частини. Зійдіть з приїжджої частини. От дивіться, друзі, бачите, що робиться в місті Дунаївці. Це ж не перший случай. Ви знаєте, що тут твориться безчинність постійно. Що хочуть, то роблять. Ні, ну я вас зацепую. А де зобов'язання написано? А ти мені не розкажеш, я тобі мені пропав безліч, іди тут, слава Богу. То мене перевели. Це неправо, це неправо, брати. А чого він не приходив раніше? А чого він мав приходити? Це що, для всіх? Оце державний закон. Є конституція, який номер з такого закону, скажи мені. Подивіться, друзі, ця вся поліція Дунаївців Кам'янець-Подільського району зібралася і не випускають людину. Утримують незаконно. Вже скоро в Дунаївці всі вийдуть, бо то, що буде бунт. Ми з'ясовуємо обставини, зараз з'ясуємо і в межах наших повноважень будемо в подальшому вживати. Будь ласка, витягніть її з його з машини. Я нікого нікуди не тягну, оскільки я працівник поліції, і тягнути когось... Ні, ну я розумію, заберіть його, випустіть з машини, це людолови, ви розумієте. У нас є певні повноваження, є процедура, ми з'ясуємо обставини події і в подальшому будемо вживати законних рішень. Будь ласка, вживайте законних рішень, ніхто не має, вони не мають права людину затримувати. Ви чесно кажуть, що трошки створюєте ажіотаж. Який ажіотаж? Це ТЦК створює ажіотаж, ви подивіться. Ви за тим замороном чи не за тим? Я працівник поліції, я служу народу. То служіть, будь ласка. Служіть. І підтримуйте людей, бо люди за вас. Цим я наразі не звідаю. І дуже, повірте, що дуже особисто мені. Не особисто вам, я не сказала, що особисто. Ми значить не працювали. От подивіться, бачите, друзі, що коїться місто Дунаївці, як завжди. У нас тут біля ТЦК щодня якісь пригоди. Раз в тиждень тут з'їжджається вся поліція, сходиться півміста, бо то, що людолови займаються далі незаконним виловом людей, наїздом на дітей, жінок і остальне. Ви бачите, що це безконечна ситуація. Це повторюється щотижня. Не слухайте нікого. Ваша задача взяти, забрати його в поліцію. І відпустити. Випустити його. Все. Вони його викрали. Незаконне викрадення. Ребята, стаття є. Давайте ми не будемо. Будь ласка. Я вас прошу. Тамара. Пані Тамаро, ви бажаєте писати заяву? Слідчо-оперативна група. Їде слідчо-оперативна група. От жіночка зараз напише. Ви очікуєте? Потерпіла, так. Да. Потерпіла буде писати. Потерпіла. Ні. Нікуди ніхто. Ні. Куди? Що? Куди ви зібрались знов тікати? Випускайте людей. Люди, чекайте, не пихайте мене, будь ласка.
Не треба мене пихати. Про їжу і частину. Не треба мене пихати. От подивіться, бачите, такі бандити, що роблять, дивіться. Ви його маєте не заяву писати, а ви його звідси маєте висунути, тут чекати сок. Ну ви ж витягали вже одного хлопця. Звідси, з Балина. І опять та сама ситуація, тиждень. Да, знаю, бо я тут був. Знаю. Ви знаєте, що тут було на вулиці, а що там було, ви ж не знаєте. Та яка різниця, яка процедура, такі вони законом голого босого привезли. Є така процедура, яка? Який суд? Випустіть людину, випустіть людину, а потім в суд, ви розумієте, чи в нас немає? Друзі, вибачаюся. Ви бачите, що далі робиться люди і тут, а далі? Що ви розумієте, що ви провокуєте ситуацію? Ми зараз робимо зло. Що це є? Я не провокую. Я говорю, відійдіть від проїзду, я хочу заїхати до службової машини. Ви чуєте її ні? Ви може починаєте виходити. Заїжджайте. Вам пояснили, що людина буде писати заяву. Я вам забороняю зйомку вести. Відійдіть. В нашій країні в тік-токі все викладається. Дайте тік-токи. Ми маємо право знімати. Ну що ви провоцируєте ситуацію? Ви ну що ви не розумієте, що ви не робите беззаконня? Яке беззаконня? Ви що не читаєте законодавство? А ви його читаєте? Так, ми його читаємо. Я вам не забороняю. А, такі нічого не забороняє. Ти ви бачите, що робиться? Нападають прямим образом. Отримуєте зарплату. Право сили. За мій рахунок ви їздите по Дунаївцях. Ви подивіться, що відбувається. Ви подивіться, ця малесечка дитина, там вже 30 фотографій. Чого його фотографії там нема, а їх фотографії там є. Ви подивіться на цю дитину, вам не шкода. Посвіть діти. Вони дограють, які кажуть, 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 які Я жінку покушу, блядь. Що ви хочете? Ще раз говорите. Вон жінка його, я зараз покушу. Вон жінка. А там вийшов? Так, Ваню. Вийшов. Ви розстріліться. Батько. Поліція зараз зайде. Що ви ще хочете? Ви хто? Хай на камеру знімає. Ви хто? Ви хто? Не байдуже люди! Не байдуже люди! Ви хто? Ви хто? Дармоєде. Все, ми їх запустили, все проблема. А поліцію? І поліцію ми запустили. Будь ласка, запустили. Є працівник ГРПП. От, друзі, бачите, нападають на людей. Запам'ятайте це лице, це один з найкращих наших працівників, який вже неодноразово нападав. Це Дезикаду на Євецького. Нападає на людей. Вот, руки розпускає, я зараз буду побої знімати. Ось синяк, бачиш? Хотів телефона вірвати, потовкти, сволоч. Таке нагле ставлення до людей, до жінок. Як це таке може? Щоб ніхто не підписували, взагалі ніякі ВЛК не підписували. От такі друзі в нас дунаївці веселі. Жодних документів, бо вони вам підсунуть, що ви попідписуєте, що потім віт не розчитають. Сволочі, нападають, поліція взагалі нічого не робить. Друзі, дякуємо. Дякуємо. От бачите, дунаївці продовжуються, як завжди. Напади на людей, побиття, шарпання. Скажіть, потрібна нам ця поліція?